Забудьте все, що вам коли-небудь розповідали про неї в школі. Забудьте цей нав'язаний портрет сумної, хворобливої дівчинки у віночку, яка крізь сльози та постійний фізичний біль писала наївні вірші про природу, весну і важку долю простого люду. Цей жалюгідний образ покірної страдниці, який десятиліттями методично та цілеспрямовано вбивали в наші голови радянські підручники та хрестоматії, це насправді один із найуспішніших, наймасштабніших і найцинічніших інформаційних вкидів імперської пропаганди. Цей абсолютно штучний конструкт був створений з однією єдиною фундаментальною метою – повністю каструвати її справжню спадщину. Зробити її ідеї безпечними для тоталітарної системи. Перетворити полум'яну революціонерку та геніальну європейську інтелектуалку на зручну, абсолютно беззубу співачку досвітніх вогнів та подругу пригноблених класів, чий портрет можна спокійно повісити на стіну в кабінеті української літератури і назавжди забути. Але ми з вами сьогодні зірвемо цей фальшивий фасад, за яким ховається постать колосального світового масштабу. Справжня Лариса Косач-Квітка – це історія не про жалість і слабкість, це історія про сталеву волю, найвищий рівень ерудиції та тотальну інтелектуальну зневагу до імперського центру. Уявіть собі феноменальну жінку на зламі 19 і 20 століття, яка вільно володіла щонайменше 9 іноземними мовами, включаючи складні давньогрецьку та латину. Поки російська дворянська еліта загрузла в провінційності, шовінізмі та самомилуванні, Леся читала провідних європейських філософів та соціологів виключно в оригіналах. Вона блискуче орієнтувалася в світовій історії, античній міфології та найгостріших тогочасних політичних трендах всієї Європи. Вона була переконаною радикальною феміністкою, що задовго до того, як це слово взагалі стало мейнстрімом. Вона першою перекладала праці Карла Маркса українською мовою не заради побудови комунізму, а використовувала це як потужний інструмент соціального та економічного аналізу, відкрито критикуючи патріархальні та імперські підвалини тогочасного суспільства. І найголовніше, про що мовчить школа, вона була абсолютною, безкомпромісною загрозою для Російської імперії. Царська охранка чудово розуміла, з яким потужним ворогом має справу. Леся Українка роками перебувала під постійними, надзвичайно щільними, таємними наглядами жандармерії. На неї заводили товсті кримінальні справи. Її особисті листи безжально перелюструвалися, її квартиру регулярно обшукували поліцейські агенти. І все це було не дарма. Адже вона не просто писала якісь там ліричні вірші, вона системно фінансувала підпільні соціал-демократичні гуртки, організовувала ризиковану доставку забороненої літератури з-за кордону та концептуально працювала над тим, щоб назавжди вирвати українську націю з лищат російського культурного і політичного домінування. Її зброєю був відточений інтелект, а головним полем бою – свідомість цілої нації. Вона спонсорувала радикальні рухи, кінцевою метою яких було повне знищення тюрми народів. У літературі вона здійснила справжній тектонічний переворот. Поки дуже багато її сучасників продовжували за інерцією експлуатувати образ бідного, пригнобленого селяна в свитці, щиро плачучи над його гіркою долею, Леся Українка буквально силоміць тягнула українську літературу у світовий європейський модернізм. Вона категорично відмовлялася від цього провінційного хуторянства. Вона почала використовувати складні глобальні світові сюжети, трагічну історію падіння Трої, криваві драми стародавнього Вавилону, конфлікти та переслідування ранніх християн у Римській імперії, як ідеальну політичну криптографію. Це була її геніальна езопова мова. Вона писала про жорстку окупацію України, про тотальну зраду національних еліт, про ганебний колабораціонізм так майстерно і глибоко, що тупа імперська цензура часто навіть не одразу могла зрозуміти, що цей піднесений античний сюжет насправді є смертним вироком російському самодержавству. Іван Франко якось назвав її чи не єдиним мужчиною в нашому сучасному письменстві. Ця гучна фраза миттєво стала крилатою, але знаєте, що насправді?
Саму Лесю вона страшенно до глибини душі дратувала. Цей сумнівний комплімент лише зайвий раз підкреслював глибинний, вкорінений сексизм тієї епохи. Мовляв, для того, щоб мати гострий аналітичний розум, бути геніальним стратегом та мати незламну силу духу, обов'язково треба бути чоловіком. Або принаймні мати виключно, так би мовити, чоловічий склад розуму. Але вона грала виключно за власними правилами, розбиваючи ці дурні стереотипи вщент кожним днем свого життя і кожним рядком своєї неймовірної творчості. Сьогодні ми детально розберемо справжні контури найвизначнішої та найнебезпечнішої українки. Ми пройдемо важким шляхом її становлення від заможної аристократичної родини до головного інтелектуального ворога всього російського царату. Ми заглянемо за закриті лаштунки її надзвичайно глибокого, складного та інтимного листування з Ольгою Кобилянською, яке фактично стало маніфестом нової вільної української жінки. Ми крок за кроком розшифруємо той самий секретний антиімперський код, який вона філігранно закладала у свої найвідоміші драматичні поеми. І ми дізнаємося, як всього лише одна жінка, щодня долаючи нестерпний фізичний біль, знаходила в собі сили організувати фольклорні експедиції, рятувати національну пам'ять українців і своїм неперевершеним інтелектом змусила панічно боятися себе цілу гігантську імперію. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте каву, це буде дуже глибоке занурення в нашу справжню історію. Погнали! Щоб зрозуміти, як саме в таких умовах тотальної русифікації, цензури та Валуєвського циркуляра міг з'явитися такий інтелектуальний феномен, як Леся Українка, нам треба раз і назавжди забути про ще один дурний стереотип. Геніями не стають у вакуумі. Геній Лесі – це не якась там випадкова божа іскра, що впала на бідну дівчину з Волинського села. Ні, її геній – це результат абсолютного, блискавичного і безжального у своїй ефективності та радикального для свого часу інтелектуального експерименту. Це був грандіозний освітній проєкт, архітекторами якого стали дві найвпливовіші людини в житті Лесі. Люди, які буквально виковали її світогляд зі сталі. Це її мати Ольга Косач, яку ми всі з вами знаємо як Олену Пчілку, та її рідний дядько Михайло Драгоманов. Почнемо з матері. Забудьте про образ лагідної матусі, яка читала діточкам казочки на ніч. Олена Пчілка була жінкою залізної волі, надзвичайно жорсткого характеру та безкомпромісних принципів. Вона походила зі старовинного, заможного дворянського роду Драгоманових. Але на відміну від абсолютної більшості тогочасного українського дворянства, яке радісно переходило на російську мову, шикувалося в черги за імперськими посадами і соромилося свого коріння, Пчілка зробила радикальний крок. Вона свідомо, штучно і тотально українізувала свій побут. Її родина перетворила свій маєток у Колодяжному на справжню культурну фортецю. Уявіть собі на секундочку цей парадокс. Кінець 19 століття. Українська мова офіційно заборонена для друку та видання. Вона вважається мовою неосвіченого такого мужика. А в заможній дворянській родині Косачів, де слуги ходять у білих рукавичках, а на столі стоїть срібло, діти розмовляють виключно вишуканою чистою українською мовою. Більше того, Пчілка принципово не віддавала своїх дітей до офіційних російських гімназій. Вона чудово розуміла, імперська система освіти створена не для того, щоб робити дітей розумними. Вона створена для того, щоб робити їх слухняними гвинтиками системи. Тому Леся, як і її брат Михайло, здобували освіту вдома. Але вдома це не означало одразу примітивно, бо інколи є такий стереотип, це далеко так не було. Домашня освіта Косачів була на рівні кращих європейських університетів. Оскільки нормальної дитячої літератури українською мовою тоді майже не існувало, її просто не дозволяли друкувати. Олена Пчілка зробила неймовірне. Вона сама ночами перекладала для своїх дітей найкращі зразки світової класики. Ганса Крістіана Андерсена, Віктора Гюго, Джонатана Свіфта, Жюля Верна. Вона наймала найкращих приватних вчителів. Леся з раннього дитинства вчила не тільки російську, а й французьку, німецьку, англійську, італійську,
польську, болгарську, а пізніше самостійно опанувала латину та давньогрецьку. Чому так багато? Не для того, щоб хизуватися там в якихось певних світських колах, а для того, щоб читати світову літературу, історію та філософію виключно в оригіналах, оминаючи криві, цензуровані російські переклади. Вона з дитинства споживала інформацію безпосередньо з європейського оригінального джерела. І тут на сцену виходить друга, можливо, навіть важливіша, можливо, найважливіша людина в інтелектуальному формуванні Лесі Українки. Її дядько по материнській лінії Михайло Драгоманов. Видатний історик, фольклорист, філософ і один, мабуть, із найнебезпечніших політичних іммігрантів Російської імперії. Через свої проукраїнські та демократичні погляди Драгоманов був зі скандалом звільнений з Київського університету і змушений тікати за кордон. Він жив у Женеві, а згодом у Софії, де став професором університету, і саме звідти, з центру вільної Європи, він роками формував світогляд своєї геніальної племінниці. Їхнє листування – це справжній феномен. Це не просто листи дядька до племінниці, це був повноцінний, інтенсивний університетський курс політичної історії, європейської літератури та філософії. Драгоманов відправляв їй в Україну нові книжки, свіжі європейські журнали, політичні маніфести. Він вчив її критичному мисленню. Він пояснював їй різницю між європейським соціал-демократичним рухом та російським радикальним народництвом. Саме він прищепив їй розуміння того, що українське питання – це не просто питання збереження народних пісень там чи просто вишиванок. Це питання великої політики, і воно має вирішуватися в контексті загальноєвропейської геополітики. Він вимагав від неї дивитися на світ ширше, виходити за межі хуторянського мислення і ставати інтелектуалом глобального рівня. Розумієте, що відбувалося? Поки російська пропаганда намагалася переконати українців, що вони другосортна, малоросійська гілка великого народа, Леся Українка, сидячи у Волинському маєтку через Драгоманова, була інтегрована в найсучасніший європейський інтелектуальний контекст. Вона дискутувала про новітні течії у французькій літературі, обговорювала німецьку філософію і перекладала Гейне. Саме Драгоманов заклав у неї той фундаментальний антиімперський стрижень, який згодом стане основою всіх її драматичних творів. Він вчив її ненавидіти будь-яку деспотію, будь-яке пригнічення, чи то національне, чи просто якесь пересічне соціальне. А потім сталася трагедія, яка змінила абсолютно все. Те, що в школі сором'язливо називають хворобою, туберкульоз кісток. Неймовірно болісна, виснажлива хвороба, яка почалася з банальної застуди на водохреща, коли дівчинці було лише 10 років. Спочатку туберкульоз вразив руку, назавжди перекресливши її мрію стати професійною піаністкою, а вона мала колосальний музичний талант. Потім хвороба перекинулася на ногу, а згодом на нирки та легені. 30 років свого життя, аж до самої смерті, вона жила з постійним, нестерпним фізичним болем. Вона перенесла кілька важких операцій у найкращих клініках Європи, часто без взагалі якоїсь нормальної анестезії. Але ось тут криється найбільший парадокс і найбільша помилка наших підручників. Вони зробили з цієї хвороби центр її ідентичності. Вони змусили нас жаліти її. Але Олена Пчілка ніколи не дозволяла своїй доньці жаліти саму себе. У родині Косачів жалість вважалася приниженням. Хвороба не зламала Лесю, вона стала каталізатором, який загартував її характер до алмазної твердості. Замість того, щоб здатися і стати інвалідом, замкненим у 4 стінах, вона перетворила свій геніальний інтелект на головну зброю. Фізичний біль лише прискорив її дорослішання і змусив працювати з потрійною силою, бо вона розуміла, часу в неї, уви, але набагато менше, ніж в інакших її ровесників чи однолітків. Саме з цього сплаву жорсткого національного виховання Олени Пчілки, європейського політичного візіонерства Михайла Драгоманова та власного щоденного подолання болю і народилася та сама Леся Українка, яка невдовзі почне руйнувати підвалини російської імперської літератури. І щоб зрозуміти, як саме вона це робила, ми маємо подивитися на неї, скажімо так,
на неї трошечки ближче і на її найближче оточення. І на один із найгучніших скандалів в історії української культури. Уявіть собі типову українську літературну тусовку кінця 19 століття. Що це взагалі таке? Це безкінечні сльози над тяжкою долею кріпаків. Це постійне оспівування сільської хати, вишневого садка, нещасливого кохання бідної дівчини та багатого панича. Це абсолютна безпросвітна зацикленість на селянській тематиці. Більшість тогочасних письменників щиро вважали, що українська література просто не має права бути іншою. Вона має бути народною, простою, зрозумілою для селянина, для найпростішої, приземленішої людини. Ну і кріпака. Будь-яка спроба написати про щось складніше, про міську інтелігенцію, про філософські проблеми чи європейську політику сприймалася як зрада народних інтересів. Це було таке собі інтелектуальне гето, в яке українська культура по факту загнала сама себе. Частково через імперські заборони, частково через просто власну провінційність і принцип меншовартості. І ось у це суцільне болото таких народницьких сліз виривається молода, блискуче освічена європейська Леся Українка. Жінка, яка щойно прочитала Ніцше, переклала Маркса і обговорила з дядьком Драгомановим останні тренди французького символізму. Лесю це селянське гето не просто дратувало, воно її відверто бісило. Вона чудово розуміла, що нація не має елітарної, високої інтелектуальної культури. Вона приречена вічно бути другосортним придатком імперії. Нація, яка співає лише про воли та городи, ніколи не побудує власну державу. Їй потрібна була література міських салонів, філософських диспутів, глобальних конфліктів, і звичайно, що вона почала її створювати. Але робити це наодинці було, майже в принципі неможливо. Їй потрібні були союзники, їй потрібна була мережа геніїв, рівних їй за масштабом мислення. І першим таким титаном, за яким вона, скажімо так, зійшлася в жорстокому інтелектуальному спарингу, став Іван Франко. Франко на той час був вже абсолютною брилою, беззаперечним авторитетом, неформальним лідером нації. Їхні стосунки – це одна з найцікавіших сторінок нашої історії. Це була колосальна взаємна повага двох трудоголіків, двох енциклопедистів, але водночас це була постійна ідеологічна боротьба. Леся захоплювалася працездатністю Франка, його титанічною роботою з розбудови української преси в Галичині. Але вона часто категорично не погоджувалася з його поглядом. Коли Франко, як соціаліст, вимагав, щоб література служила виключно практичним інтересам робочого люду і селянства, Леся, в свою чергу, відстоювала право мистецтва бути вищим за щоденну політику. Вона захищала естетику, модернізм, право митця на складну філософію, яку не зрозуміє простий звичайний робітник. Саме в цьому контексті Франко написав свою знамениту скандальну фразу, яку ми вже згадували, про єдиного мужчину в нашому сучасному письменстві. Він написав це у своїй рецензії на її збірку поезії. Франко щиро хотів зробити їй найвищий комплімент, який він, можливо, вважав за належним. Він був вражений силою, мужністю, вольовим характером її поезій, які кардинально відрізнялися від плаксивої лірики її сучасників-чоловіків. Але для Лесі, переконаної феміністки, це було просто як абсолютний ляпас. Вона сприйняла це не як визнання її геніальності, а як черговий доказ того, що суспільство просто не готове прийняти той факт, що жінка може мати потужніший інтелект за будь-якого чоловіка, залишаючись при цьому просто жінкою. Їй не потрібні були, так би мовити, чоловічі компліменти. Їй потрібно було, щоб суспільство вже нарешті подорослішало. І щоб остаточно зламати цей провінційний патріархальний шаблон, у 1896 році Леся Українка робить постріл, який шокував всю українську публіку. Вона пише свою першу велику п'єсу. Це не історична драма про козаків, це не трагедія про зраджене кохання в селі. Вона пише психологічну драму під назвою «Блакитна троянда».
І це був абсолютний, тотальний культурний шок. Дія блакитної троянди відбувається не в сільській хаті, а в розкішному київському салоні. Головні герої не кріпаки, а міська буржуазія, аристократія, письменники, лікарі. Вони п'ють дороге, витончене вино. Грають на фортепіано, обговорюють європейську літературу, говорять про емансипацію, психоаналіз, фрейдизм, спадковість і божевільне. Головна героїня Любов Гощинська відмовляється від кохання і шлюбу, бо панічно боїться передати своїм дітям спадкову психічну хворобу матері. Це була п'єса про жіночу сексуальність, про психологічні травми, про право жінки самій розпоряджатися своїм тілом і своїм власним майбутнім. Це був чистий, рафінований європейський декаданс та символізм, перенесений на український ґрунт. Це була інтелектуальна бомба того часу. Як ви думаєте, як відреагувала тодішня українська театральна публіка і критика? Вони її просто знищили, просто розбомбили в пух і прах. П'єса з тріскотом провалилась, її просто не зрозуміли. Критики писали розгромні статті, звинувачуючи Лесю Українку в штучності, в тому, що вона відірвалася від прийнятого народного коріння, що українці так не говорять і таких проблем немає. Це був колосальний удар, але він, в свою чергу, також довів Лесі Українці головне – суспільство безнадійно відстало від її мислення. Вона зрозуміла, що писати про сучасність прямим текстом не має просто жодного сенсу. Українська публіка до цього була ще абсолютно сліпою. Їй потрібна була інша форма, їй потрібна була маска. І саме після провалу блакитної троянди вона починає створювати свій геніальний Езопів код античних драм. Але про це трішечки згодом. Бо саме в цей момент глибокого розчарування в українській дійсності, коли здавалося, що її просто ніхто не розуміє, Леся знаходить споріднену душу. Людину, яка стала для неї ідеальним інтелектуальним партнером, терапевтом і найближчою подругою на все життя. Ця людина жила на іншому кінці України, в австро-угорських Чернівцях. Її звали Ольга Кобилянська. Їхнє листування і їхній взаємозв'язок – це, мабуть, найпотужніший маніфест справжнього глибинного сестринства та фемінізму в історії української літератури. Щоб ви розуміли рівень їхньої близькості, у своїх листах вони навіть не називали одна одну на ім'я. Вони створили свій власний закритий інтимний світ, свою таємну мову. Леся Українка називала себе хтось біленький, а чорняву, експресивну Кобилянську хтось чорненький. Збоку це могло здатися дивною грою, але насправді це був спосіб захиститися від жорстокого, холодного, патріархального світу, який не сприймав їх як рівних. Ольга Кобилянська була такою ж, так би мовити, білою вороною в Галичині та на Буковині, як Леся на Дніпрянщині. Вона читала Ніцше, захоплювалася німецькою філософією, писала про сильних, незалежних, вольових жінок-аристократок за духом, які не хотіли бути просто придатком до чоловіка. Коли вони зустрілися особисто у 1901 році, коли Леся приїхала до Ольги в гості на Буковину, після страшної особистої трагедії – смерті свого коханого Сергія Мержинського. Саме хтось чорненький буквально витягнув її з глибокої клінічної депресії. Вона годинами гуляла Карпатами, слухала музику, обговорювала нові європейські романи, це все разом з Ольгою Кобилянською. А пізніше, коли сама Кобилянська переживала важку зраду коханого чоловіка Осипа Маковея, вже Леся писала їй з Італії терапевтичні листи, благаючи не здаватися, не втрачати своєї гідності, пам'ятати, що мистецтво і власна воля – це єдине, що робить жінку по-справжньому вільною. Їхнє листування – це не просто дружня балаканина, це блискучий філософський трактат двох геніїв про те, як вижити жінці-інтелектуалці в суспільстві, яке вимагає від неї бути лише покірною дружиною та матір'ю. Вони підтримували одна одну фінансово, морально, літературно. Вони були одна для одної тим самим ідеальним європейським суспільством, якого так сильно бракувало в Україні.
Підтримка Кобилянської дала Лесі ту саму внутрішню опору, якої їй бракувало після провалу «Блакитної троянди». Вона остаточно відкидає будь-які спроби писати зрозумілою мовою для мас. Вона розуміє своє істинне призначення – бути ідеологічним архітектором і, озброївшись досконалим знанням історії, блискучим розумом і абсолютною безстрашністю, Леся Українка починає створювати тексти, за які в Російській імперії можна було легко відправитися на каторгу або отримати кулю. Вона починає писати свої великі драматичні поеми, і зараз ми розкриємо найбільшу таємницю її творчості. Ми розшифруємо антиімперський код Лесі Українки і дізнаємося, чому її п'єси про українську історію забороняли всі, від російських царів до радянських генсеків. Ми підійшли до найцікавішого, до того моменту, де література перетворюється на витончену політичну спецоперацію. Після провалу «Блакитної троянди» Леся Українка зробила геніальний стратегічний висновок. Якщо ти не можеш говорити про окупацію своєї країни прямо, бо цензура негайно закриє тобі рота, ти маєш створити такий інтелектуальний код, який буде занадто складним для жандармів, але ідеально зрозумілим для твоєї нації. Вона винайшла свою власну криптографію. Вона перенесла дію своїх драм у стародавню Грецію, Рим, Єгипет та Вавилон. Але за античними тогами та єгипетськими пірамідами ховався жорсткий, безжальний аналіз української дійсності під чоботом Російської імперії. Це була справжня інтелектуальна війна. Візьмемо одну з найпотужніших драм – Кассандру. На перший погляд, це класичний сюжет про падіння Трої. Але про що він взагалі насправді? Леся Українка аналізує психологію нації, яка перебуває на межі катастрофи, але відмовляється бачити істину та правду. Кассандра – це інтелектуал, який бачить неминучу загибель і кричить про неї, але її ніхто не чує, бо натовп хоче солодких ілюзій і перебувати далі в теплій ванні. Тим часом її брат Гелен – це типовий колаборант, майстер політичного компромісу, який закликає домовитися з греками-окупантами. Леся ставить грубе питання. Що вбиває націю швидше? Ворожа армія чи власна внутрішня готовність бути обманутими? Це був прямий закид тогочасній українській еліті, яка, власне кажучи, вірила в можливість автономії всередині імперії. Тут би хотів привести такі сучасні паралелі, наскільки цей витвір мистецтва Лесі, він пройшло 100 років, але він, на жаль, актуальний в сучасній незалежній Україні по сьогоднішній день, по ту ж саму хвилину. Але справжній вибух стався, коли Леся Українка лише один єдиний раз за всю свою зрілу творчість прямо звернулася до української історії. Вона написала драму «Бояриня». І це, друзі, був для неї вирок. Це твір, який Російська імперія заборонила миттєво. СРСР пішов ще далі. «Бояриня» була під найсуворішою забороною майже 70 років. Її не просто не друкували. За володіння примірником можна було отримати термін. Чому? Бо в цій п'єсі Леся Українка вщент розбила головний імперський міф про братерство та якусь там вигадану спільну історію. У «Боярині» головна героїня Оксана, донька козацького старшини, виходить заміж за Степана, який служить при дворі московського царя, і їде з ним до Москви. Вона очікує зустріти там союзників, одновірців, а потрапляє у в'язницю. Леся Українка з хірургічною точністю описує цивілізаційну прірву. Вона показує Москву як територію тотального рабства, де навіть найвищі бояри – це лише холопи царя, де жінка – це взагалі якась така істота, яка не має ніяких прав, вона ні на що не може сподіватися в світі чоловіків, замкнена в темряві. Оксана задихається в цій атмосфері підлабузництва, доносів та лицемірства. Вона бачить, як її чоловік Степан поступово втрачає гідність, стає частиною цієї рабської системи, прикриваючись фразами про службу справі. Найстрашніший момент «Боярині» – це коли Оксана усвідомлює, вони не просто живуть у Москві, вони допомагають Москві нищити Україну своєю пасивністю. Фраза Оксани «ми критими дорогами ходили» – це метафора конформізму. Леся Українка першою на такому рівні
артикувала союз із Росією. Це не політична помилка, це цивілізаційна смерть, це перетворення вільної людини на раба. Якби навіть цей раб якимось чудом зміг усвідомити, що він є в кайданах, це була настільки точна деконструкція московського світу, що радянська влада боялася цієї п'єси більше, ніж антирадянських листівок. Бо Леся Українка довела: ми різні цивілізації раз і назавжди. Але повернемося до її античного коду. Візьмемо драми на руїнах або в катакомбах. Чому вона пише про перших християн у Римі? Бо взагалі це ідеальна модель для, так би мовити, підпільної нації. Вона аналізує, як зберегти ідентичність, коли ти перебуваєш у центрі ворожої супердержави. Вона ставить питання, чи можна співпрацювати з імперією заради виживання. Її відповідь завжди жорстка: ні. Ні за яких умов. Будь-яка інтеграція в імперські інституції веде до морального розладу. В її драмах римські раби-християни часто виглядають вільнішими за римських сенаторів, бо вони зберегли внутрішню свободу та вірність своїм ідеям. Це був прямий посил українцям: ваша єдина зброя проти імперії – це ваша пам'ять і ваш власний інтелект. Леся Українка була майстром інституційного аналізу. У п'єсі «Оргія» вона піднімає тему культурної апропріації імперії. Це історія про те, як Рим купує грецьких митців. Римляни кажуть грекам: ваша культура чудова, ми її любимо, ми її купимо. Співайте нам, танцюйте для нас, станьте частиною нашої великої імперської культури. Головний герой Антей відмовляється продаватися. Він розуміє, як тільки він почне служити римським розвагам, скажімо так, його власна культура, вона просто помре, вона перетвориться на декорацію. І він обирає смерть замість успішної кар'єри в імперській столиці. Проведіть паралель із сотнями українських митців, яких Росія століттями купувала, перетворюючи на великих русських писателів. Леся Українка бачила цю схему ще 120 років тому і попереджала: імперія не цінує твій талант, вона хоче з'їсти твою власну самоідентичність. Ще один стовп її коду – драма «Вавилонський полон». Тут вона прямо препарує тему імміграції та вірності. Чи можна залишатися патріотом, живучи в метрополії? Чи можна використовувати ресурси ворога проти нього самого? Вона створює неймовірно складні інтелектуальні конструкції, де герої проходять через справжні тортури сумління. Вона не дає простих відповідей, бо знає, боротьба з імперією – це не тільки барикади, це насамперед щоденна боротьба в голові кожної окремої людини. Знаєте, що найбільше лякало цензорів у її текстах? Мова. Але не в сенсі, солов'їної чи української. Леся Українка довела, що українська мова здатна артикулювати найскладніші філософські концепції людства. Вона писала мовою, яка була настільки витонченою, термінологічно багатою і гнучкою, що це вщент руйнувало міф про селянську говірку. Її мова – це була мова майбутньої української держави, мова еліти, мова дипломатії та науки. Вона буквально вирвала мову з-під солом'яної стріхи і вивела її на світову арену. Тим часом Леся Українка створила інтелектуальний спецназ. Її драми читали ті, хто згодом ставав ідеологами української незалежності. Вона навчила ціле покоління бачити структуру імперії, розуміти методи її маніпуляцій і, головне, ніколи не йти на компроміс із рабством. Вона була політичним візіонером, який через античні метафори прорахував розпад Російської імперії за десятиліття до того, як це взагалі сталося. Але за цю інтелектуальну велич вона заплатила страшну особисту ціну. Поки вона воювала з імперією в своїх п'єсах, її власне життя перетворилося на суцільну експедицію за виживанням. Вона об'їздила півсвіту не як турист, а як вигнанець, який шукає порятунку від хвороби і водночас рятує національну пам'ять свого власного народу. І зараз ми дізнаємося про маловідому сторінку її життя. Як Леся Українка, вже майже втративши абсолютно фізичні сили, врятувала цілий пласт української культури від забуття. І чому вона вважала, що фонограф – це найважливіший винахід для української незалежності. Поки імперська цензура ламала голову над її грецькими трагедіями, сама Леся Українка вела іншу, не менш важливу війну – війну за збереження нашого культурного генетичного коду. Уявіть собі, 1908 рік, Леся важко хвора. Кожен крок дається їй вже через силу. Фінансів катастрофічно не вистачає, але саме в цей момент вона організовує те, що сьогодні ми б назвали унікальним стартапом з
оцифрування національної спадщини. Вона розуміє, що цілий пласт української культури, кобзарство, думи, наш героїчний епос буквально вимирає разом із останніми носіями. Російська імперія зробила все, щоб стерти цю пам'ять, а Леся Українка вирішила її врятувати за допомогою найсучасніших технологій того часу. Леся Українка разом зі своїм чоловіком Климентом Квіткою за власні, фактично останні кошти купують фонограф Едісона. Це був неймовірно дорогий та дефіцитний пристрій. Вони наймають видатного етнографа Філарета Колесу і відправляють його в експедицію на Дніпрянщину. Мета не просто записати тексти, а зафіксувати живий голос, мелодію, інтонацію українських дум. Леся особисто розробляла методологію запису. Вона була, так би мовити, продюсером цього проєкту. В результаті було записано десятки воскових валиків. Це був перший в історії України професійний запис народного епосу. Якби не ця ініціатива хворої жінки, ми б сьогодні просто не знали, як насправді звучали кобзарі 100 чи там, можливо, 200 років тому. Вона буквально вирвала ці звуки з небуття. Це рятування пам'яті відбувалося на фоні її власних безкінечних мандрів. Ми звикли думати про неї, просто як про якусь там домашню поетку, але Леся була справжньою жінкою світу, космополітом. Її географія вражає: Берлін, Відень, Венеція, Сан-Ремо, Кавказ, Крим і нарешті екзотичний Єгипет. Але ці подорожі не були відпочинком. Вона їхала туди, де сонце і сухе повітря могли хоча б на місяць продовжити її життя. І знаєте, що найважливіше? В Єгипті, серед пірамід Хеопса та пісків Сахари вона почувалася як вдома. У своїх листах з Каїра вона писала, що єгипетські пейзажі нагадують їй український степ, тільки з пальмами. Вона вивчала історію фараонів не як турист, а як дослідник. Саме в Єгипті вона написала свої найглибші філософські твори, дивлячись на руїни цивілізації, що колись теж вважали себе вічними імперіями. Це давало їй неймовірну перспективу. Вона бачила, як імперії приходять і йдуть, а культура і слово залишається. Її єгипетські цикли поезій – це вершина інтелектуальної лірики, де вона порівнює долю поневоленого Єгипту з долею України. Це був глобальний погляд на проблему колоніалізму. А тепер трохи, так би мовити, живої Лесі. Щоб ви відчули її характер, ви знали, що вона була неймовірною модницею і мала бездоганний смак. Навіть коли хвороба змушувала її носити спеціальні корсети чи апарати на ногах, вона завжди виглядала, власне кажучи, елегантно, по-європейськи. Вона обожнювала стильні капелюшки, білі комірці та вишукані сукні. Вона привозила з Європи не тільки книжки, а й модні викрійки. Вона була аристократкою до кінчиків пальців. І ще один факт, який вас, думаю, що здивує. Леся Українка була однією з перших українських жінок, які професійно займалися копірайтом. Так, вона писала гострі публіцистичні статті, огляди світової преси, працювала як перекладач-фрилансер для багатьох видань. Вона вміла продавати свої ідеї, і її тексти були короткими, влучними і неймовірно переконливими. Вона була майстром хука, вміла зачепити читача буквально з першого речення. Якби вона жила сьогодні, вона була б топовою блогеркою з мільйонною аудиторією, яка б майстерно поєднувала естетичні сторіс із глибокою політичною аналітикою. Але весь цей час за цим блискучим фасадом інтелектуалки та мандрівниці хвороба невблаганно забрала, на жаль, своє. У 1913 році в грузинському місті Сурамія Леся Українка догорала. Їй було всього лиш 42 роки. Вона помирала на руках у чоловіка та матері, далеко від її рідної Волині, але навіть в ці останні дні вона не припиняла працювати. Вона диктувала проєкти майбутніх драм. Вона продовжувала думати про Україну. І ось тут починається найцинічніша частина нашої історії. Як тільки серце цієї великої жінки зупинилося, імперська машина, яка не змогла її зламати за життя, почала операцію з привласнення її імені. Зараз ми розберемо, як радянська пропаганда перетворила найнебезпечнішу революціонерку на нудну ікону, які факти її біографії були стерті з історії на 70 років. І чому сьогодні, у 2026 році, ми маємо нарешті повернути свою справжню Лесю Українку. Це фінал, і він буде найболючішим.
Коли в липні 1913 року тіло Лесі Українки привезли з Грузії до Києва, імперська влада була налякана. Похорон перетворився на стихійну багатотисячну маніфестацію. Поліція заборонила промови, заборонила нести вінки з написами українською. Але вони не змогли заборонити тишу, яка кричала сильніше за будь-які слова. Російська імперія розуміла, вона ховає свого найнебезпечнішого інтелектуального ворога. Але те, що не встигла зробити царська жандармерія з філігранним цинізмом, на жаль, довершила радянська пропаганда. Радянський Союз зробив із Лесі Українки таку, так би мовити, зручну ікону. Це була справжня спецоперація з кастрації смислів. Її біографію переписали, залишивши лише 3 компоненти – тяжку хворобу, любов до природи та нібито дружбу з російськими соціал-демократами. Її зробили донькою народу, яка мріяла про світле комуністичне майбутнє. Все, що не вписувалося в цей примітивний шаблон, її аристократизм, її європейський модернізм, її глибокий інтелектуальний фемінізм і, головне, її люту антиімперськість було просто викреслено. Драму «Бояриня», яка прямо показувала цивілізаційну прірву між Україною та Москвою, просто загубили на 70 років. Її не було в жодному виданні творів Лесі. Касандру, де вона аналізувала колабораціонізм еліт, трактували як абстрактну філософську казку. Про її листування з Кобилянською говорили як про звичайну жіночу дружбу, старанно приховуючи радикальні ідеї емансипації. Сири створив образ слабкої дівчинки, щоб ми ніколи не побачили сильної жінки. Вони хотіли, щоб ми її жаліли, замість того, щоб ми нею озброювалися. Але сьогодні, у 2026 році, ми нарешті повертаємо собі справжню Лесю. Жінку, яка навчила нас, що слово – це зброя, а інтелект – це фортеця. Вона не була жертвою обставин чи хвороби. Вона була воїном духу, який через століття простягає нам руку і каже: не здавайтеся, не йдіть на компроміс із рабством, будьте частиною великого світу, але ніколи не втрачайте свого коріння. Її тексти сьогодні звучать як ніколи актуально. Кожен її рядок – це ляпас імперським амбіціям нашого клятого сусіда. Вона була і залишається архітектором нашої ідентичності. Ми сьогодні лише торкнулися поверхні того океану, яким є Леся Українка. Справжні контури її історії набагато глибші. І якщо ви хочете, щоб ми продовжували розбирати ці приховані коди наших великих геніїв без цензури та води, ви знаєте, що робити. Підпишіться на канал Контури Історії, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть у коментарях, яка фраза Лесі Українки найбільше відгукується вам сьогодні. Ваші коментарі допомагають алгоритмам YouTube просувати справжню українську історію. А якщо ви хочете підтримати створення наступних серій там про Богдана Хмельницького, чи там Мазепу, Івана Франка, Тараса Григоровича Шевченка, всі лінки в описі. Підтримайте даний канал донатом, його розвиток. Дякую, що дивитеся. Разом ми повернемо собі нашу справжню пам'ять. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе.